Ви могли б раніше почати свою політичну кар'єру у 2015-му, якщо не помиляюся, році. Ви балотувалися до Львівської обласної ради від «Самопомочі» партії, де лідером є багаторічний міський голова Львова Андрій Садовий. Які у вас відносини з цією політичною силою? Тому що були різні чутки, що там, грубо кажучи, що можливо і Андрій Іванович рекомендував вас призначити, враховуючи цей бекграунд ваш у «Самопомочі». Але потім у вас виникали такі, я би не казав, конфлікти, деякі були такі публічні непогодження з тих чи інших питань з паном Садовим, зокрема там із карантином це було пов'язано. Які у вас зараз відносини з політичною силою «Самопоміч»? Чому ви тоді в ній були і чому пішли з нею зрештою, як зараз? Я йшов в депутати «Самопомочі» у 2015 році в обласну раду. Мені тоді здавалося це можливістю, знову ж таки, донести певні речі, які близькі мені. Але я ніколи не був в партії «Самопоміч» і ніколи не був близький до середовища. Так? Але мені себе, я кажу, виклики люблю, мені завжди цікаво було взяти участь. Тоді не вдалося пройти в обласну раду, але стосунків, що з політичною силою Андрія Івановича, що з іншими політичними силами однакові. Якщо ви щось робите правильне, ми підтримуємо. Там, де ми вважаємо, що це неправильно, підтримувати не будемо, немає значення, яких ми перебуваємо в відносинах. З Андрієм Івановичем конструктивні відносини, так само, як з головою обласної ради, і з попереднім головою обласної ради. Один в один. Вони чітко розуміють, що зі мною можна домовлятися рівно в тому, що цікаво, на мою думку, для людей. Що ні, не цікаво, я не піду. Тому, якщо ми впроваджуємо карантин, не бачимо по статистиці, що захворюваність росте, Андрій Іванович збирається приймати підприємців, надавати їм юридичний супровід щодо неможливості закриття, ми будемо виходити публічно, і не тільки, а й до правоохоронних органів, чітко казати, що, на жаль, мер порушує закон. І з другої сторони, якщо Андрій Іванович робить правильні речі по розширенні медичної мережі, ми з своєї сторони не тільки допоможемо словами, а й третину субвенції, яка проходила на кисень в Львівську область, ми віддавали на місто. Тому що 30% населення проживає в місті. Якщо ми будуємо, реконструюємо 9 приймальних відділень по області, і є 2 лікарні міські, незважаючи, що це не міські лікарні, ми будемо фінансувати міські лікарні, тому що розуміємо, що ми займаємося здоров'ям людей. І значення немає, чи вони проживають у Львові, чи в Стрию, чи в Миколаєві, чи в Зубрі.